В Центрі польської культури та європейського діалогу відбулася презентація книжки польської письменниці Галини Посвятовської у перекладі нашого колеги-журналіста Володимира Гарматюка. «Знайомий з Котора» під такою назвою побачила світ збірка оповідань видатної польської письменниці. Книжка містить три малі прозові твори «Знайомий з Котора», «Блакитний птах» та «Американський записник». Галина Посвятовська переборювала важку хворобу серця філософським баченням світу і життєвого призначення в ньому людини. «Порожніх місць на землі не буває», цитує улюблену фразу з її творів журналіст Володимир Гарматюк, який вже вдруге видає свій переклад творів польської письменниці, поетеси, філософа, викладача Ягеллонського університету Галини Посвятовської. Що як я навчався на польській філології в Прикарпатському університеті, там познайомився з творами кількох авторів польських сучасних, тобто з другої половини ХХ століття. І, власне, твори Посвятовської мене зачепили. Це були поезії, тобто це не була проза. Спочатку це були поезії. Ось і дуже доволі такі печальні, сумні, важкі, бо людина була хворою на серце, і усвідомлення швидкого закінчення життя в неї було постійно присутнім. Але в той же час вони були дуже такі, якісь глибоко життєстверні, життєрадісні ті речі. Володимир Гарматюк і надалі перекладатиме твори польських письменників. Підтримку в цьому надає Івано-Франківський центр польської культури та європейського діалогу і Генеральне консульство Республіки Польща у Львові. То завжди є приємно, коли... То завжди важливо, коли твори польських письменників перекладають іноземними мовами, а твори Галини Посвятовської актуальні для різних поколінь. У Польщі люблять цю письменницю. Тепер її твори будуть ближчими для українського читача. В оформленні видання використано роботи російської художниці із Санкт-Петербурга Ірини Романовської. Її позитивно вразив духовний світ польської письменниці, її сильний характер та чуттєвість думки, тому картини надала безкоштовно.